Туризм потрохи починає відновлюватися. Країни, чия економіка суттєво залежить від туризму, більше не можуть дозволити собі залишатися закритими. ВООЗ казали, що потрібно приймати цей вірус і якось з ним співіснувати, спокійно жити, тобто дотримуватися всіх норм, там маски обов'язково, є санітайзер, плюс ці готелі дотримуються санітарних норм і повністю цього дотримуються. Тому з часом потрохи становиться краще. Завдяки пандемії у світі та кризою, пов'язаною з карантином, знизилася вартість путівок. У Єгипет зараз можна полетіти за 12 тисяч із 2 людей на all-inclusive. Це так само пов'язано зараз, що ціноутворення трохи впали, ці ціни, тому що ввели місяць назад, що я казала, на зворотній рейс ПЛР-тести. За рахунок цього туроператори ще знизили вартість, нібито компенсовуючи ці тести, що люди будуть собі робити туди і назад. У готелях суворо дотримуються карантинних обмежень. У деяких навіть потрібно ходити у масках. А улюблений всіма туристами all-inclusive і надалі користується попитом. Щоправда, зазнав певних змін. Тепер їжу видають повара. Тобто ви не можете самі собі брати їжу, щоб кожен не трогав ту виделку, там ложку, і це видає повар. Ви говорите скільки. Заповненості зараз немає 100%. Спочатку були такі вимоги, що має готель бути заповнений тільки на 50%. Тепер це більше, але так само дотримання всіх норм. Як не дивно, взимку українці часто вирушали на відпочинок у Домінікану або Мальдіви. Це були чартери, прямі рейси з України. Були наші українські авіалінії, але за рахунок цього були дуже низькі ціни. Відносно низькі ціни на ці напрямки були низькі ціни. Цінова політика, наприклад, на Мальдіви розпочиналася десь орієнтовно від 20-25 тисяч гривень. Тобто для Мальдів це невелика вартість, тому що, наприклад, на катарських авіалініях це буде тільки вартість авіаквитка. Довгий час для туристів була закритою Італія, але з червня подорожі відновляться і туди. Серед головних умов для подорожуючих майже у всі країни є наявність ПЛР-тесту. Потрібно буде обов'язково мати або ПЛР-тест. Зазвичай це за 72 години, щоб він був зроблений, або 48, теж як країна як визначає. Або вакцинація, але якщо людина має вакцинацію, має мати з собою цей документ про вакцинацію і повна вакцинація, не тільки одна доза, а там, наприклад, дві. Є такі країни, які не потребують тести, зараз без тестів це виходило туди, можна летіти, це Домінікана, Занзібар. Є такі країни, які потребують тест, наприклад, Єгипет. Достатньо здати тільки на території України тест. Є такі країни, зараз відкрився Кіпр. На Кіпр потрібно здати тест на Україні. Далі по прильоту одразу здається тест за власний рахунок. Тест коштує орієнтовно десь $30. І вони вже спираються на результати даного тесту. Так само було по Еміратам. Емірати треба зробити тут тест і по прильоту, але в Еміратах тест по прильоту робили безкоштовно. А от у Грецію можна їхати із наявністю довідки про те, що у вас є антитіла до коронавірусу. Та що ж робити, якщо ви захворіли на ковід, але у вас вже придбані путівки? Страхові компанії розробили продукт, що була розширена страхівка. В деяких туроператорів вона вже входить у вартість туру, в деяких вона додаткова. Вартість орієнтовно десь 200-300 гривень, тобто вона доступна. В цьому випадку, якщо мати цю страхівку, то тур переноситься або, точніше, страхова компанія повертає кошти. Страхівка може бути з франшизою або без франшизи. Якщо без франшизи, тоді повертається вся сума. І може бути франшиза 20%, тоді відшкодовується за мінусом 20%. І ще є нюанси такі, що, наприклад, деякі страхові роблять компенсацію тільки на захворілу людину. Тобто, якщо там чоловік і дружина хотіли їхати на море, і у чоловіка тільки коронавірус, то нібито жінка має летіти на море. І є додаткове ще страхування, що покриває двох людей. Цього року неактуальною виявилася можливість раннього бронювання на відпочинок. Дуже мало у нас заявок. Цього року дуже актуальні це гарячі тури, і дійсно є багато гарячих пропозицій. Раннє бронювання було тільки з зазором орієнтовно на місяць, тобто тепер з квітня на травень. Всі люди хвилюються, що можуть якісь запровадити нові умови. Дуже багато людей хвилюється, щоб була обов'язкова вакцинація. Якщо ж ви хочете вирушити у тур країнами Європи, тут ситуація трохи важча. Тури, які були заброньовані на Європу, деякі туроператори повернули кошти, а деякі переносять. Наприклад, там не буду називати туроператор, він не повертає кошти за автобусний тур, можна переносити. Або, наприклад, відкрита Стамбул, є автобусний екскурсійний тур в Стамбул. Можна ту Італію або Грецію замінити на тур в Стамбул. З автобусних турів Європи є ще Македонія, Сербія, Боснія, Герцеговина, Чорногорія, Албанія. Зараз на літній відпочинок так само будуть автобусом.
У нових умовах відпочинок куди краще довіряти професіоналам. Попит на експертів із організації поїздок зростає, а тури обирають навіть ті, хто до останнього намагалися бути незалежними. Тож, який би напрямок для подорожі чи формат відпочинку ви не обрали, головне – отримувати від цього максимум задоволення.